Усім привіт, добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР Прайм. Я його ведучий Айдар Мождабаєв. Сьогодні у нас надзвичайний гість, точніше, це прекрасна українка, українська прекрасна співачка і громадянка, пані Оксана Муха. Пані Оксана, чи ви тут? Привіт. Привіт. Рада бачити всіх по Україні. Дякую. Чи мене чутно нормально? Все добре? Я чую. Я просто скажу всім, хто нас зараз дивиться, що крім всього, про що ми будемо ще говорити, що робить, робили і робитиме пані Оксана, вона герой для мене в тому сенсі, що вона вийшла зараз в етер прямий з канадського Торонто, там 7 година ранку, і прокинутися так рано, ну... Тут не 7, тут пізніше, але для мене це ще рано. Ну, перепрошую, якщо я трохи помилився, але я не знаю, хто вас не знає, ну, якщо хто раптом не знає, бо ніхто не зобов'язаний знати все, я розкажу, що Оксана Муха – це відома співачка, вона зі Львова. Вона давно дуже була відома на Галичині і серед тих, хто дійсно цінує українську культуру. Але в останні роки Оксану знають практично всі українці, які вміють співати, слухати, цінувати музику. Оксана була переможницею «Голос України» у 2019 році. Ну, а власне, вже більше, я не знаю, скільки років. Скільки років, пані Оксано, ви співаєте? Я думаю, що треба рахувати з 10-го року. 14. Так, щоб на сцені. А співала так відразу, як тільки вдалося почати говорити, то відразу і співала. Трохи гальмує етер, бо відстань велика. Тоді я буду так закінчувати питання, ви побачите, що я закінчив, і відповідаєте. Коли ви відповідь закінчите, щоб я вас не перебивав, ви якось мені дайте знати, і я наступне запитання поставлю. Починаємо? Домовилися. А ви приїхали в Канаду, напевно, не вперше і не вдруге, і там така доволі значна діаспора українська живе. Люди, які потрапили до Канади не за власною волею, а через обставини, через такі складні обставини різних часів. Я деяких людей звідти знаю і поважаю. Я знаю, ну там є ті біженці, які вже після 22-го року в Канаді опинилися, але там є така стара, в хорошому сенсі, діаспора українська, і було дуже дивно нам, ну почнемо просто з актуального, коли на Венеційському фестивалі, точніше на Венеційському бієналлі, був представлений від Канади, як з'ясувалося, фільм, авторкою якого є росіянка. Ну, вона отримала, мабуть, там громадянство Канади або там дозвіл на проживання, колишня співробітниця і авторка фільмів Russia Today. Значить, і вона з командою на грант канадського уряду зняла фільм під назвою Russians at War, Росіяни на війні, який вибухнув великим скандалом у Венеції. Але погано і те, що він запланований до показу в канадських деяких мережах кіно медійних, і там одна мережа, я бачив, відмовилася після скандалу, після заяви українців, власне, канадських. Але менше з тим, фестиваль в Торонто запланований, там запланований показ цього фільму, який просто є російською пропагандою. Чи ви чули про це, пані Оксано, напевно, і що кажуть ваші друзі з Канади про цей такий дуже шкідливий, ганебний випадок? Власне, вчора розпитувалася друзів, що відбувалося, бо я ж тільки прилетіла і ще не встигла поспілкуватися більше з товариством. Наскільки я знаю, вчора відбувся мітинг
українці активні бойкотували, і начебто результат має бути, фільм мали зняти. Не мають його показувати. Але знову ж таки, це все, воно таке все мінливе. І знаючи росіян, їхню ментальність, вони дуже вміють знаходити різні шляхи, маніпуляційні. Тобто треба бути дуже уважним. Це в будь-яку хвилину може щось змінитися. Ви часто доволі буваєте за кордоном і даєте там благодійні концерти. І тут те, що ви робите, до речі, я хочу відразу подякувати вам від командира 48-го окремого штурмового батальйону Збройних сил України імені Номана Челібіджихана, майора Збройних сил України Ленуру Ісляма, з яким я мав зв'язок, і він попросив мене подякувати вам в прямому етері, щоб усі наші глядачі бачили, що ви та людина, яка як може і доволі вагомо допомагає цьому нашому українсько-кримському штурмовому підрозділу. Я вам дуже вдячний, і від бійців і командирів вам передаю таку велику подяку. Це я маю вам дякувати. Ми тут зараз один одному подякуємо. Мені дуже приємно. Прошу передати вітання всім вашим військовим, всім вашим друзям, хто вас підтримує. І я вважаю, що якщо ми зараз цього не будемо робити, якщо ми кожен день не будемо на своєму місці щось робити для перемоги України, то переможемо не ми, а переможе невелика частина, яка є дуже активна. А мають бути активні всі в часі війни. Тому для мене є велика честь зробити щось, допомогти, долучитися, бути тилом, міцним тилом, постійним тилом. І я також хочу подякувати моєму чоловікові. Він дуже допомагає нам з лотами, з картинами. Я вже не знаю, скільки ми тих картин попродавали, Ніко. І добре, що є така нагода. Добре, що є як звернутися до людей. Добре, що можна зібрати зал, нагадати про ситуацію, яка є в Україні. Достукатися до людського серця, до свідомості людини. І навіть коли це в світі, це дуже важко, коли ти їдеш в світ, де немає війни, і люди насправді потихеньку забувають. І це видно. І треба постійно до них достукуватися. Чим ми активно і займаємося. Тобто підтримка має бути для вас і для всіх, хто має друзів, кому довіряють. Тому що дуже зневірилися люди, перестають довіряти. А я кажу, шукайте товариство, якому ви довіряєте, шукайте друзів, яким ви довіряєте, шукайте військових, яким ви довіряєте, і передавайте кошти, передавайте потрібні речі. Нема права зупинитися, війна далеко не закінчилася, просто зараз якось так всі до того звикли, що вона йде, і ніби вже звикли з тим жити. А навпаки, зараз потрібно ще більше включатися, бо найтемніша ніч, як кажуть, перед світанком. Найскладніший час зараз є. Якщо ми маємо виграти, якщо ми маємо перемогти, вірніше, якщо ми маємо здобути свою свободу, свою силу, то це має бути саме зараз, тому що найбільш активний час зараз знову. Дякую вашим військовим, радію, що ми могли долучитися. До речі, я хочу сказати, що мене надзвичайно вразив Стрий, місто, і Трускавець, з яких ми, власне, зібрали ці кошти, які передали вам. Львів був позаду по збірці, я була здивована. Ну, знаєте, буває і таке, в принципі, Львів завжди попереду, і львів'яні дуже велику допомогу, в тому числі взагалі Збройним силам надають, і конкретно 48-му ОШБ. Я теж, користуючись нагодою, дякую, дивлячись в очі всім, хто допомагає, вони всі знають, хто вони, я їх знаю, дивився їм в очі і дивлюся. І ми знаємо, про кого ми зараз говоримо. Наші чудесні люди. Да, чудесні люди, і можемо навіть одну людину згадати, пані Роксоляна Шемчук, яка нас познайомила з Оксаною, власне, ось, яка там об'єднує у Львові коло навколо себе. Вони там, знаєте, там не можна сказати, що хтось навколо, вони всі і є коло, люди, які думають однаково, думають абсолютно в єдиному напрямку, зробити все, що можна.
і якнайшвидше, щоб допомогти війську. Я такого єднання людей, як у Львові, ну я багато де був, нехай ніхто на мене не ображається, але Львів є, я багато разів казав, ментальною столицею України. Ну, для мене, це моя особиста думка, щоб не було тут ревнощі ні з якого боку. Але там Україна зберігається в найтакому міцнішому вигляді, і найміцніша підтримка часто йде саме з Галичини, з Львова. Але різні люди, всі люди різні. І в батальйоні 48-му служать і українці львів'яни в тому числі, і героїчно служать, і кримці. Такий відбувається аберейд української нації. І ви є частиною цього аберейду, бо культура тут має велике значення. Ми так зробимо. Я хочу, щоб ви артистка, заслужена артистка України. Як на мене, то народна, але це питання такі термінології. І це не важливо. Важливо, що вас визнає народ. І я знаю, що там у вас абсолютно всюди солдат, аншлаги. Люди ходять, слухають, обмінюються записами, відео. Сам передивився. І люди, багато хто моїх знайомих, всі знають, що Оксана Муха – це людина дуже потужна, дуже щира, дуже патріотична. А зараз я просто хочу, щоб ви розказали про ваші ці гастролі в Канаді, бо ж ми все ж таки канал, який в першу чергу новинами займається. На що чекати вашим глядачам у Канаді? Куди приходити, де купувати квитки і як допомагати Україні, відвідуючи ваші концерти? Відбудеться фестиваль зараз в цю п'ятницю, суботу і неділю. Найбільший фестиваль в Канаді називається Блур. Перекривають вулицю дуже довгу, широку. І буде дуже багато продаватися різноманітних українських виробів, українських митців. І такий буде колорит, який потрібно тим українцям, які тут, адже вони сумують за домом. Відбудуться концерти, і я маю можливість заспівати для людей. Минулого року мені вдалося вийти на сцену. У мене було 20 хвилин. І мій виступ, на жаль, чи, можливо, на щастя, перетворився не просто в пісенний виступ, а в таку промову і звернення до тих людей, які зараз приїхали в Канаду. Тому що вони приїхали хтось через проблеми, так? Хтось через війну, тому що тут чи родина, чи друзі, чи було як прихиститися, чи втратили рідних, чи втратили житло. І змушені були, знову ж таки, приїхати в країну, яка їх прийняла і допомогла їм продовжити жити. Але дуже багато людей з України також скористалися цією нагодою, тому що Канада давала візи швидко, Канада давала підтримку фінансову. І багато людей, які все життя мріяли потрапити в Канаду, вони потрапили в Канаду. І забувають про те, що вони є обличчя України. Українці здобули в Канаді надзвичайно велику повагу, тому що вони розбудували цю країну. Це були люди, які просто пахали безпробудно, щоб ця країна зараз так виглядала. І вони здобули певне відношення, яке зараз люди, які приїхали, можуть зруйнувати. Тому що вони не всі себе поводять гідно. Це, на жаль, я мушу про це сказати і попросити всіх, хто приїжджає в нову державу, пам'ятайте, що ви обличчя України. Ваше погане слово, ваша погана думка робить наше обличчя, моє обличчя. Те, як ви поводитеся, те, як ви спілкуєтеся. Як боляче дивитися, якщо людина на підпитку співає гімн України, бо в неї прокинувся патріотизм. Це дуже боляче. За гімн людину вбивають, військових вбивають, за слава Україні вбивають. Тому я звертаюся, і я зі сцени зверталася, що майте повагу. До мови української майте повагу. Як ви приходите в товариство і позиціонуєте себе у вишиванці, спілкуйтесь, бодай тут, українською мовою. Я розумію, що вдома кожен має право спілкуватися, як хоче. І це був дуже важливий спіч мій такий до людей. Цього разу
Мабуть, я також буду нагадувати про це, тому що маю можливість вийти, поспілкуватися з людьми, не лише співати. Я не є просто зараз співачка, яка співає гарні українські пісні. У мене є бажання, і я відчуваю цю силу прокидати людську свідомість, викликати те українське красиве, яке в нас є, давати людям українське красиве, щоб вони мали за що триматися, щоб вони відчували, де є ця гідність українська, і мали силу в цьому. Це мій такий, моя робота. Моя робота прокидати українців і об'єднувати їх в гарному. Мені дуже приємно, що в мене є гарний слухач. Запрошую вас, хто має можливість бути в Торонто, чи хто планував, приїжджайте. Я буду співати в суботу на великій сцені. І я впевнена, що буде дуже багато гарних виконавців. Ми маємо зробити сюрприз для людей з гуртом «Зоря». Тут люди живуть, тут народжені, і вони фантастичні українські пісні створюють в надзвичайних аранжуваннях. І це мене завжди так вражає. Я відвідую школи українські, ми завжди приходимо до діток, з ними співаю, ми спілкуємося, якісь подарунки їм привожу, щоб вони відчували, ось яка Україна, яка вона є тепла. І я вражена, що ті люди, які тут працюють з понеділка по п'ятницю, вони таки ту суботу, вихідний день, беруть дитину і ведуть в школу українську, і все-таки вчать українську мову. І намагаються зберегти то своє українство максимально. Тобто вони віддають свій вихідний день на те, щоб дитина була повноцінним українцем, щоб вона свою мову пам'ятала і знала. Я дуже вдячна за це всім, хто підтримує. Я розумію, що це дуже важко. Це важко. Всі хочуть відпочити, мати ту суботу-неділю, піти там на якийсь гурток чи на танці для радості, а вони йдуть в українську школу. Дякую всім викладачам, які підтримують наших дітей, які з любов'ю намагаються їм прищепити найкрасивіше українське. І мене завжди тішить, коли я бачу гарних тут людей, бачу, як вони об'єднуються в допомозі. І наскільки зараз в найгірший час для України діаспора стала великою опорою. А це саме діаспора організує ваш виступ і фестиваль цей, так? Так, так. Ну, передавайте велику повагу, привіт. Ніколи не був у Канаді, може колись буду. І ваш візит, і ваші поїздки всі дуже важливі. Я ще багато буду розпитувати про це. Просто я не хочу забути думку, яка в мене народилася, коли я вас слухав про це, про те, що людина в вишиванці там співає там якась ганебна гімн. Я подумав, що, в принципі, що таке українство? І чим українська людина справжня, сучасна, нормальна і така, ну, відрізняється від пострадянської людини? Так, тим, що в українцях має бути співпадати форма і зміст. Ось, якщо ти вдягаєш вишиту сорочку, які там зразки, яких фантастичні є в музеї вишиванки Роксоляни Шемчук в галереї у Львові, перепрошую, Києві, хотів сказати, у Львові. Заходьте, будь ласка, шукайте просто в гуглі і заходьте в цей музей. Це просто фантастика, там ти відчуваєш всю Україну, і вона така різна. І, до речі, я закликаю принагідно, там немає нічого вишитого, жодного вишитого одягу з Криму. На жаль, наразі немає. Якщо хтось з наших глядачів має що передати, це може бути вишитий жилет, або вишита там сукня жіноча, або щось інше. Вишито, що може стати частиною цієї експозиції унікальної в Україні. Будь ласка, знайдіть мене або знайдіть пані Роксоляну Шемчук і запропонуйте їй. Це без Криму чогось не вистачає, хоча там усе є. Да? Це таке було певне оголошення, але я хочу сказати, ось ви ж не лише в Канаді буваєте, а буваєте в різних країнах. Ось скільки країн, яких і де ви були у кількох за останні за період хоча б повномасштабної війни, згадайте? На жаль, не так багато, тому що я прохворіла. Фактично 2 роки в мене були такі дуже складні. Це якраз коли почалася війна. Я проходила лікування в Римі. І довший час я була на одному місці.
Але як тільки я вже відчула, що я хоч трошки можу щось робити, моєю такою основною місією, скажімо, є підтримка поранених військових. Це триває з 17-го року. Ми з фондом Revived Soldiers Ukraine воскресаємо українських військових в перекладі. Відкрили 2 реабілітаційні центри. Один у Львові і один в Ірпіні. В Ірпіні давніше, він вже працює близько 6 років, а у Львові ось тільки ще трошки буде рік, як запрацював цей реабілітаційний центр, де військові безкоштовно проходять реабілітацію. Звичайно, реабілітацію сидячою, яким потрібно стати на протези. На протезах також проходять реабілітацію, і найскладніші травми, які в цьому центрі допомагають подолати, це є кульові поранення в голову, це є паралізовані частини тіла, це навчання від самого початку фактично, робити перші кроки, розмовляти. Тобто весь оцей найважчий комплекс відбувається в Next Step Ukraine. Апарат, який закупили в цей центр, тобто взагалі він побудований як калька американського Next Step American. Ірина Ващук є засновниця фонду. Вона вже багато років проживає в Америці, спортсменка, вона бігала за збірну України. І Ірина з 15-го року почала займатися пораненими військовими. Вона їх забирала в Америку, шукала кошти, щоб їх там лікувати, складні форми. Коли зрозуміла, що такий самий центр має бути в Україні, тому що це космічно дорого возити всіх, проживати всіх, візи, лікарі, тому вирішили, що треба максимально зібрати всі сили і відкрити такі центри в Україні. Навчити наших чудових реабілітологів працювати з цими всіма апаратами, які закуплені. Це є, я не вмію так правильно висловитися з їхніми назвами, але уявіть собі, що це є апарат, який повністю вдягається на руку, щоб активізувати м'язи людини. Такі технічні, як я не знаю, як це називається, що воно стимулює ці м'язи, і хлопці починають відчувати, як їхні пальці щось можуть робити. Це є доріжка така, що коли військового туди ставлять, він є повністю у невагомому стані, і йому дають те навантаження на ноги, яке можна дати, там відсоток якийсь малесенький, щоб він починав робити перші кроки. Наші реабілітологи їздили в Штати, щоб побачити, як працює, власне, в Америці цей центр, як працювати з цим апаратом, щоб допомагати нашим військовим. І похвалюся, що це фактично найкращий центр, власне, в такій системі, про яку я кажу, тобто це нейротравми, це найкращий центр в Україні у нас. І, власне, я вже не знаю, скільки це було концертів з Іриною і з фондом в Америці. Нам довший час дуже допомагали американці. Зараз американці так трошечки спокійніше, більше все-таки залишилися діаспора, українці, які підтримують. І найважчих військових продовжують забирати туди, щоб зробити їм операції, які в Україні не можуть зробити, щоб врятувати їх кінцівки від інфекції, яку в Україні не можуть вивести. В нас ще немає таких ліків, немає таких протоколів і досвідів. І в таких складних ситуаціях хлопцям просто ампутують ту ногу чи руку. В Америці Ірина рятує їм ту ногу і руку. Вона не буде ідеальна, але це буде їхня рідна нога чи рука. Відновлюють зір, відновлюють обличчя. Об'єднують українців в правильній справі. Це те, чим я займаюся вже багато років з Іриною Ващук. Також в Римі ми робили концерти, тому що я довший час там була. В Ірландії, в Німеччині, тепер в Канаді. В Україні зараз я була, оце те, що ми змогли зібрати для вас. Це було 3 концерти всього. Я ще не можу багато, я ще не можу, скажімо, їхати турами, так як виконавці зазвичай працюють. Тобто вони роблять програму і їдуть в тур там до 20 концертів. У мене ще на це сили немає.
Я маленькими кроками, але результати в нас гарні. Ось. Що бачу по світу? Наприклад, в Італії зараз згадала про кінофестиваль. Олеся Моргунець Ісаєнко, яка режисер фільму «Щедрик». Можливо, ви чули, можливо, бачили. Запрошую при нагоді, хто не бачив, побачити. Це надзвичайна робота. І я там маю малесеньку роль, але дуже таку для мене дорогу. Перше я знялася в фільмі. Власне, Олеся Ісаєнко записала фільм про природу, про втрату чистоти природи в Україні, про річки. І цей фестиваль, і цей фільм переміг на фестивалі, Зелений фестиваль в Римі. Мене Олеся попросила приїхати взяти її нагороду, бо я була на місці. Ніхто не допоміг Олесі приїхати. Ніхто. Ніхто не брав участі в допомозі їй, щоб цей фільм створити. І не купували квитки, щоб вона приїхала в Рим. Але обов'язково місцева влада з'явилася, щоб зафіксувати, що вони до цього мають відношення. Тому що це ж українці перемогли. Так? І це я хочу до чого довести, що, звичайно, що роблять вони якісь свої справи, про які абсолютно не знаю, і вони, мабуть, що дуже є важливі. Але те, що я бачу, це в основному діаспора збирається докупи, в них є свій лідер, один чи другий. Зазвичай і між тими лідерами бувають різні якісь моменти, хтось когось не любить, в чомусь звинувачує, але важливо, що вони роблять. Українці збираються, українці допомогу пересилають. Я пригадую, як почалася війна, церква Святої Софії. Це був мурашник. Це безліч машин, людей, які приїжджали передавати допомогу. Це були нові речі, це було море їжі, консервованої, зручної, яку можна передати, яка не зіпсується. І це просто самі приїжджали люди, які мають роботу. Здебільшого українці працюють на когось в будинку. В Італії така є практика. Менша частина має вже такі якісь роботи, скажімо, що в них є інший робочий графік. І вони всі знаходили час, і всі приходили і допомагали вантажити ці величезні фури. І постійно одні і ті ж самі українці виходять в Римі на мітинги, щоб нагадати людям про те, що в Україні біда. Тому що кожна держава живе своїм життям. В них бомби не падають, в них все гаразд, в них ціни піднялися, і вони на нас зляться, тому що їм складніше жити через те, що українцям допомагають. Є різні люди, є в державі люди, які в тій ж Італії, які дуже підтримують, є, які нас просто ненавидять. Але українці збираються одні і ті самі. Збираються щотижня, і щотижня мітингують і привертають свою увагу. І намагаються відстоювати в ефірах, де можна потрапити, тому що, наприклад, ефіри здебільшого є проросійські. І щоб там з'явилася гідна людина, українець, яка може факти правильні висловити і відстояти гідно, ця людина звідкись має з'явитися, правда? І от на таких, наприклад, ефірах Олесь Городецький в Римі. Він не має ні мандатів ніяких. Це просто людина, волонтер, активіст, який постійно докупи збирає людей і робить гарні речі. Ось. Те саме тут я бачу, що люди збираються між собою. Я не знаю, що робить держава, я поняття не маю. Вибачте, не хочу образити, просто я не в курсі те, що робить влада. Я тільки в курсі те, що роблять волонтери, мої друзі. Про це я можу розказати. Я тебе не чую. А зараз чуєте? Чую. Добре. Так довгий голос просто. До Торонто там важкувато там трохи. Да. Ні, ну з вашим пані голосом то можна. Я ще хотів сказати, чому я запитав про поїздки? Тому що ситуація змінюється, і насправді ця проблема, про яку ви сказали, Оксано, про те, що з'являються нові біженці, які насправді живуть, не всі, але багато хто живуть для себе, і які зараз на такому, я перепрошую за таке російське слово, але воно тут дуже доречно, розслабоні, там почуваються в Європі. Це бачать люди, бачать і падають донати від місцевих і в Німеччині, і в Польщі, і в країнах Балтії.
і в Америці, напевно, теж, і в Канаді, і в інших країнах, в Італії, коли вони бачать людей на дуже таких дорогих автівках, з українськими номерами, такі пики, ну, ситі, такі нормальні, і чоловічі. Як вони туди потрапили, це вже інше питання. Перше питання, ну, якщо ти вже потрапив, там, ти, ви, там, хто, не знаю, звідки ви, то хоча б спілкуйтеся українською, хоча б не поводьтеся так, що вас всі вважають за росіян і плюються, я перепрошую, дивлячись на цю поведінку. А потім бачать вишиванка, або там значить, символіка якась українська, і кажуть, о, а це українці, а в них чи дійсно в них війна йде? Ось ви з таким стикалися, ну, і не в загальних якихось там словах, а в принципі є якісь конкретні приклади, коли вас просто, ну, вас дратувало це, і ви хотіли б сказати, що так точно не можна робити, і що взагалі з цим робити, бо дійсно війна довго тривала, і вона ще буде довго, і жодного кінця війни там до Нового року не буде. Це я не знаю для кого казки, і хто їх там з політиків, та німецьких там чи інших якісь вигадують. Але нам треба відпрацювати якусь формулу поведінки, якийсь наш внутрішній і зовнішній, не дрес-код, а сенс-код якийсь. Да? Ну, тобто, от ви людина мистецтва, яка відчуває естетику. От що ви про це думаєте? Я б дуже хотіла, щоб ми викристалізувалися як нація. І люди, які себе не відчувають українцями, щоб вони відмовилися від українських паспортів, від українського громадянства. Я б дуже хотіла, щоб українці, які в світі представляють нас, щоб вони не лише не проявляли своє багатство фізичне. Я б хотіла, щоб вони не проявляли свою дурість. Тому що оця нестиковка йде. Мене питаються, слухайте, та вам нічого не бракує. В людей все в порядку, а ви розповідаєте, що вас там вбивають, що у вас там війна. Не вірять, якщо українці толерують російську мову, значить в них немає проблем. Тобто те, про що ми говоримо, що де російська мова, там Росія, те, що ми маємо викорінити з себе, воно, виявляється, не всім українцям потрібно. Багато людей звикли, що вони спілкуються російською мовою. І це є нормально. Вони в своїй сім'ї сміливо можуть, так як їм зручно, італійська, французька, англійська, будь-яка мова. Але мова держави є українська, і ви зобов'язані її знати. Якщо говорять про те, що нам потрібна двомовність, що в нас величезна кількість російськомовних людей, це означає, що їм в сенсі двомовність, їм дозволити не знати української мови, тобто їм дозволити ігнорувати коріння української ідентичності. Так виходить. Я хочу звернутися до їхньої совісті зараз. Ви не мусите себе ламати, але ви маєте зрозуміти, що в мові є сила. Що це те, з чого ми почалися, як українці, з мови. У нас була своя ідентичність і є, і має бути. Отже, ми маємо бути багатими, в дусі багатими, знаючи мову з держави. Багато людей виїжджає зараз і за півроку вивчають мову країни, в яку вони виїхали. Але чомусь далі нам товчуть, що не можна притискати російськомовне, дайте їм спокій, їм є так складно, і нехай розмовляють російською. Категорично ні. Я не пані Ірина Фаріон покійна, я не вмію висловлюватися фактами так, як вона влучно це робить. Але в мене є чутливість, тому що я є людина, народжена в Україні, якої рід є український, і я знаю, що це таке. Я знаю, хто я, для чого я є на цій землі, і яка я маю бути на цій землі, для чого в мене народжуються діти, ким вони мають бути на цій землі. Задайте собі питання, чому ви є українець і в чому ви є українець. Якщо вдягнути вишиванку і ви стали українцем, це не працює. Також, якщо тільки вивчите мову, це ще не означає, що ви українець. Ви українець маєте бути цілісний. Ви маєте бути органічний у всьому українському.
любити це щиро, не тому, що це модно чи нав'язують. Постарайтеся полюбити. Просто полюбити цю країну з немовля, коли вона була зовсім юною, яка вона стала, полюбити її коріння і дізнатися історію України не 100 років, а глибше, і не так, як нам колись подавали в школі, а читати правильні історичні книги. Тому що ми, не знаючи своєї історії, ми втрачаємо силу. Ми, направду, втрачаємо силу. Це правда, і тут немає просто нічого додати. Лише, знаєте, я просто згадав і в пам'яті такий момент у вашому житті, в вашій кар'єрі, коли ви були на сцені цього конкурсу «Голос країни», а його навіть тоді називали «Голос страни». І в журі, це вдуматися просто. Неможливо зараз повірити, яке судило вас, і виставляли, і в руках люди, в чиїх руках було рішення, чи ви гідно там, чи не гідно отримати там перше місце. Були такі зірки в лапках, як Потап, Монатік. Я тут просто 3 виписав своїм не дуже Тіна Кароль, там, я не знаю. Я не хочу їх оцінювати. Я думаю, що їх оцінить історія і всіх по-різному, а може і не по-різному. Але вас, по суті, ви співали українською, ви все життя українки, як я розумію, україномовна, так? Тобто ви з дитинства україномовна. І ви фактично приїжджали в столицю своєї країни, і буквально це було ще 5 років рівно тому, там трохи більше. Так? І вас судило російськомовне журі співаків і співачок російської естради, в принципі, так? Ось як ви тоді почувалися, і як ви почуваєтеся зараз у цьому просторі культурному українському? Все ж таки є таке відчуття, що правда, що Україна перемогла так великою ціною, так не за таким сценарієм. Хотілося б, щоб було, але, мабуть, інакше не буває. Я просто про факт того. Ви відчуваєте себе, я не можу сказати, співачкою, переможцем не в конкурсі, а в житті. І не лише ви, це ж цілий пласт, цілий шар україномовної культури, який завжди був на другорядним і на телебаченні, і всюди. Причому це ж кажу 5 років тому, буквально там 6, я не знаю скільки. Але зараз інакше, ви це відчуваєте? Це був 19-й рік. Я пригадую, що ще в 19-му році дуже багато учасників виконували російськомовні пісні. Мені дуже пощастило, що у мене був тренер-молдаванин, який не розумів української мови, але відчував українську пісню. І який став на мій бік і підтримав мене в тому, що я буду співати тільки українські пісні. Які би не були повороти, які би не були ситуації, виборювалася українська пісня. І коли я йшла на голос, в мене була мета розповісти людям про Квітку Цісик, і щоб вони почули отих кілька геніальних українських творів, які нам Квітка залишила, в чудових аранжуваннях, в дуже якісній формі. До неї не було добре створених пісень. Ми мали свою культуру співочу, ми мали свої аранжування, свою уяву. Все-таки це був Радянський Союз, і воно все було між собою подібне. Не було особливості і якості української пісні, створеної добре. Квітка це зробила. Вона створила 2 неймовірно високої якості альбоми. Це смак, відчуття подачі, це зведення, це запис оркестру, все. Це просто все фантастичне. І я хотіла, щоб люди почули, тому що Квітка стала мені, не знаючи того, вона мені відкрила двері в пісенний світ. Вона мені допомогла відчути ту пісню, зрозуміти, як це співати, як це любити співати, як це відчувати цю пісню. І я на голос йшла не сама. Я йшла з Квіткою, я йшла з українською піснею. Не сподіваючись на перемогу. У мене не було, повірте, я не лицемірю зараз, абсолютно. У мене не було бажання перемогти.
У мене було бажання заспівати ще одну пісню, заспівати ще одну пісню. І коли ця перемога здійснилася, це значить, що Україна перемогла, тому що голосували люди за українську пісню, голосують за українську пісню. Оце мене надзвичайно підтримало. Комусь голос мій подобається, комусь не подобається, комусь подобається моя зовнішність, іншому абсолютно не подобається. Але люди голосували за українську пісню. І це була наша спільна перемога. І в цьому я відчуваю силу. І вже наступний сезон, коли я дивилася, було значно більше українських пісень. Пані Тобто Оксано, розумієш, віра пішла в неї, в пісню українську. ну ви дійсно доклали власних зусиль до цього. І дійсно зараз просто важко уявити, просто ну не важко, а просто ну майже неможливо почути російську пісню в Україні. Хоча от 3 сентября все ж таки проривалася ця блатата російська в Києві. Деякі співали там, ну тихо, може не так голосно, не так нахабно, як раніше, але все ж таки залишки, все ж таки людей тягне до совку. Я не кажу там, може, до Росії, може вони це несвідомо роблять. Хоча насправді я вже став набагато навіть жорсткішим, ніж був, хоча яким тут ніколи не був. Я завжди був такої думки, що якщо ти нехтуєш своєю мовою, своєю культурою, то тоді ти просто даєш шанс ворогу тебе вбити. Ну, тебе вбити своїх дітей, там, вбити свою країну. Це просто техніка безпеки, яка, на жаль, чомусь багатьом просто не спадає на думку, а це дуже все просто. Скажіть, будь ласка, пані Оксана, як ви ставитеся до тих, наприклад, членів журі, про яких я згадав, і до інших артистів, які втекли з України, не поїхали заробляти гроші для допомоги бійцям, не поїхали для того, щоб просувати українську культуру, а просто втекли як така рідина смердюча. І знову ж таки, ну якщо ти втік, ну відмовся публічно від українства, нічого більше не кажи про свою країну. Ні, вони розтулюють рота свої, вони там щось, свої думки виправдовуються, іноді п'яні, там якісь відео запускають, щось там. Типу, я з України, але я думаю, що треба або їм самим визначитися вже, або нам треба визначити, що вони не наші, що вони і не громадяни, і не частина культури, і взагалі як до них треба ставитися, як має держава до них ставитися, як суспільство має, на ваш погляд, до цих людей ставитися, які, ну фактично, вони, ну я не буду, я попрошу вас сказати вашу думку, це ж не зі мною інтерв'ю. Про що я подумала? Що дуже багато людей виїхало, втекли, скажімо, різними способами, махінаційними, там, я не знаю, тих варіантів, але точно виїхали незаконно. І ніхто не знає, де вони є, ці люди, тому що вони не були на виду до того. А виконавці, вони є на виду. І вони несуть відповідальність, тому що вони є прикладом. Ставши на всебічний огляд, ти маєш розуміти, що кожен твій крок дає комусь або можливість діяти так, як ти дієш. І це буде помилка, якщо ти помилився. Або якщо ти добре зробив і по твоєму сліду будуть іти, це є відповідальність. Тому ти маєш бути свідомий того, що, будучи публічною людиною, ти не можеш такі речі робити, про які ми щойно говорили. Як мають поводитись люди? Я думаю, що люди самі вирішать, як поводитись. І, на жаль, завжди буде ця частина суспільства, я її називаю споживачі, пустоцвіт, які все одно люблять того чи іншого виконавця, і вони чекають на нього. І вовчиці чекають. А що це за хвороба така? Що це за клінічна залежність від російськомовних пісень? Ось ви стикалися в житті з такими прикладами, напевно, знайомі є, які не можуть відмовитися, як від, я перепрошую, наркотичних речовин від цього. В чому проблема? Я відмовився абсолютно і не шкодую, хоча я там прожив більшу частину життя. Ну,
Нічого страшного тут немає, в принципі. Значить, ти не піддався на проект російський. Тобто в них з тобою не вдалося. Ти залишив свою ідентичність, ти маєш свою приватну думку на все і мислиш своїм розумом, своїми знаннями і своїм аналізом ситуації. Люди, які піддалися під вплив Росії і стали їхнім скажімо, продуктом, вони мислять так, як їм нав'язали, вони спілкуються так, як їм нав'язали, вони слухають те, що їм нав'язали. Тобто це є люди, які, на жаль, стали результатом радянської влади, їхнім проектом, і вони цього не розуміють. А люди, які свідомі, які мають свої переконання, які спілкуються з гарним товариством, які не слухають російські новини, які не дивляться російські шоу, вони викристалізували своє оточення, зробили його чистим і розвиваються в правильному оточенні. І на них не діє цей проект. А на тих, хто не може без російських пісень, хто не може без російської мови, хто залежний від виконавців російських, вони піддалися, вони є результатом. Вони є діти Росії, ось так виходить. Я розумію, що ми всі прожили юність, безтурботність, і в той час були пісні, які ми дуже любили. Бо ми були в той час здоровими, вільними, за нас вирішували батьки. І тепер, якщо десь лунає ця пісня, воно тобі нагадує твоє дитинство, твій щасливий час. Так само старшим людям нагадує їхню молодість та інша пісня. Але оце уявити собі кількість загиблих душ, кількість людей, які загинули безневинно за мову, за культуру, за церкву. Кількість ця, я не знаю, скільки це мільйонів українських душ, яких вбила російська пісня, російська мова, російський проект. Уявити собі це, і, можливо, когось воно прокине всередині, що ті гідні українці, яких розстріляно було, професори, вчителі, композитори, яких твори були спалені, знищені. Це все є ця російська пісня. Я погоджуюся, просто іноді, знаєте, Оксане, навіть у Львові чуєш зараз російську мову, ну там це було не прийнято, ну буквально там до повномасштабного вторгнення. Ну це завдяки людям, там, які переселилися до Львова і думають, що там можна поводитися так само, як там десь їм було дозволено, або вони вважали, що це правильно. Так само проблема там в Івано-Франківську, там навіть мер запропонував такий громадський мовний патруль, щоб тихіше розмовляли, не так часто розмовляли російською мовою, і це абсолютно це не про насильство яке, це просто про гігієну, про те, що ми воюємо з ким, ми проти кого, хто нас хоче знищити, тощо. Але найбільше мене дратує просто... Ми не воюємо проти. Ми не воюємо проти Росії, ми захищаємо себе. Ми захищаємо, а не воюємо проти. Нам важливо, щоб та наволоч не пхалася до мене в хату. Крапка. І не розказувала мені, як мені жити. Хай собі в своєму болоті подавляться зі своїми жабами, зі своїми язиками. То є їхня справа, я до них не пхаюся. Мене не інтересує, що в них там відбувається. Мені не цікаво знати, що за перебріком. Я до них ніколи не йшла в гості. А вони прийшли і мене вбивають. Я захищаюся. Я не веду війну проти Росії. Я захищаю свої кордони, свою сім'ю і свою ідентичність. А якби Бог їх всіх якось в якийсь спосіб хай спробує, я буду йому дуже вдячна. Хай просто ними і хай не зможуть народжувати. І може на тому припиниться.
Оксано, мабуть, знаєте, то казки це важливо для менталітету. Я згадав, коли ви згадали про жабу, я згадав, що в них є казки, де в їх все одно жаби навколо, а їх тягне до принцес. І вони якось в казках вони цього там отримують, цих принцес, але в житті не так, як у казках буває. І ця принцеса не ваша, точно, це про Україну. Да? І ще знаєте, що не те, що я не знаю, як з цими людьми навчить мене. Ви людина вихована, така лагідна, зважені слова. Ні, я неправду кажу. Ну, коротше, дайте я договорю, а потім ви вже скажете, що ви про мене думаєте. Ну, про себе, про мене. Значить, як пояснити старшим людям, які спілкуються з дітьми, молодими, маленькими дітьми, в Києві, у Львові російською мовою. І у мене просте питання: підійти, подивитися в очі, запитати, а це щоб що? Ось куди ваша дитинка піде з російською мовою? Чи ви чекаєте на окупацію? Ну, напевно, що ні. Так? Напевно, бояться вони росіян, навіть ті, хто там російську культуру любили колись. Навіть фізично вони їх, я думаю, що залякані всі, ну, через певні обставини. Так? Але все одно ж з дітьми розмовляють російською мовою, а я думаю, що вони пояснюють собі це так дуже... Нам так зручно, нам так удобно. І я не знаю, що таким людям сказати взагалі, якщо життя не пояснює, що можу пояснити я. Може, їм культурою можу щось пояснити, може, я не знаю, все ж таки наше покоління наступне, воно буде зростати вже в медіа-середовищі україномовному, яке, на щастя, ну зараз переважає і книжки, і кіно, і все є, в принципі. Це не те, що було навіть у вашому львівському дитинстві, я про своє вже не кажу. Зараз значно краща ситуація, як на мене. Тобто, принаймні, це питання дуже гостро стоїть. Хоча говорили, що не на часі, не на часі. Давайте нехай війна закінчиться, і тоді будемо будувати, тоді будемо змінювати. Але я дуже тішуся, що наш президент почав розмовляти українською мовою. І він є прикладом зараз для тих, кому неудобно. І мені здається, що тут мають прийти до влади гідні люди, які знайдуть засоби, щоб заохотити і зробити обов'язковим знання мови. Тому що ми не можемо підходити до мільйонів людей на вулиці і промивати їм мізки. Це неможливо, нас не вистачить, розумієш, на це. Але якщо буде програма правильна, я впевнена, що ці люди скоро прийдуть. І вони зможуть щось змінити. Тобто в нас буде в школі відповідно подаватися історія України, в нас будуть правильні акценти поставлені в цій історії України, у нас буде більше часу для того, щоб діти вивчили цю історію, і будуть гідні вчителі, які будуть розказувати історію цікаво, мудро і з любов'ю. Щоб діти сиділи з відкритим ротиком і не дихали, слухаючи, як в них Україна створювалася. Щоб це не було, що викладач дає прочитати самостійно з такою-то по таку-то сторінку. Це наша сила – навчати зараз дітей історії України. І вони самі зрозуміють, чому повинна бути українська мова нашою силою. Скільки разів її забороняли, скільки людей загинуло за українське слово. Коли вони це будуть розуміти, вони будуть бачити, хто ворог. І тоді ми станемо на ноги, будемо сильніші. А зараз, я не знаю, насправді про вихованість я дуже терпляча. Я дуже стараюся не образити людину. Але іноді просто це не вдається. І тоді вже говорю все, що думаю. І не соромно мені, що я заслужена артистка України, дозволяю собі так висловлюватися. Я є людина, яка має також нерви, яка має певну межу витримки, яка має право собі дозволити висловитися так, як вважає за потрібне в той момент, який відбувався. Тому часом від мене люди дістають.
В сенсі словесно дістають. Я собі дозволяю, якщо біля мене відбувається така ситуація, я собі дозволяю робити зауваження і просто людину якусь відкрити там їй щось. Ви знаєте, от, Оксана, а чого ми соромимося взагалі? От тут дуже вдалий спосіб, я десь прочитав, або там в Твіттері, або десь там почув, що в Києві люди ну, сиділи і чули дуже голосну, гучну, перепрошую, російську мову. Це теж особливість. Чомусь люди, які російською мовою користуються, чомусь вони намагаються гучніше за інших розмовляти. Це взагалі по всьому світу, так? Ну, це факт. Да? Не знаю, це може від рабства якогось внутрішнього йде. І їм просто зробили зауваження дуже просте. Перепрошую, а можна не російською? Ми не в Москві. І вони припинили це відразу. Брати на озброєння. Кожен має мати свій вислів, який вважає за потрібне казати. Те, що це дійсно, я не можу цього зрозуміти. Чому, коли ми є в якомусь приміщенні і, наприклад, є якийсь загальний рівень розмови динамічно, то завжди чомусь російськомовні потужніше динамічно спілкуються. Я не знаю, чому так. Голосніше розмовляють. Скажіть, Оксана, а ви за кордоном потрапляли в такі ситуації, коли доводилося відстоювати Україну? Ось, Звичайно. Звичайно, і не раз. І не раз. А як це було? І скільки жертв? Скільки там ви відмінусували росіян по світу? Це були групи людей відразу. Тому що ви зброя просто масового знищення антилюдей. Ну, справа в тому, що я просто була присутня, коли поселяли людей в готелі і допомагали їм із гуманітарною допомогою, із харчуванням, зі всім. І просто була нагода зробити правильне зауваження. Що ви втекли від руського міра і привезли його сюди. Ой, напевно, це така нескінчена абсолютна тема. І я все ж таки вважаю, що ми маємо про це говорити, маємо, тому що так треба. Тому що це зрада власної армії і власної країни. Якщо ти за рахунок інших людей живеш, то хоча б не роби погано тим, хто тебе захищають. Або поклади паспорт, скажи, я не українець, з чого ви почали, і не треба. Все, ну не треба. Не хочу бути українцем, да, будь ласка, так? Знаєте, у нас залишається Рівне. Ви як співачка знаєте, що таке хронометраж, Рівне хвилина. І що хочете, те скажіть, будь ласка, нашим глядачам. Я хочу сказати, що я дуже люблю моїх українських людей. І я ними пишаюся. Дякую кожному, хто сьогодні робить все, що від нього залежить, щоб ми перемогли. І якщо ви не можете допомагати коштами, допомагайте фізичною працею. Не можете фізичною, моліться. Не можете ні одне, ні друге, ні третє. Вивчіть мову. І це буде ваша перемога. Тим, хто ще не зважився. Обіймаю кожного, хто старається, і бажаю нам всім здоров'я і мудрості. А я б ще додав до ваших абсолютно прекрасних слів, пані Оксано, що якщо ти не можеш ні першого, ні другого, ні третього, ні четвертого, то просто хоча б принаймні мовчи. Але українці справжні не мають мовчати. Я дуже вам вдячний, що ви знайшли час на нас. І це перший, але не останній ваше інтерв'ю на телеканалі АТR. Дякую глядачам, що ви нас дивитеся.